подорож планували так, що повинна крапелька до крапельки лишити пального, щоб ми доїхали до Києва. Чи реально доїхати до столиці, приміром, із Чернівців? Це ми і перевіримо разом з Юрієм. Ще до паливної кризи він залив повний бак дизелю. Перед виїздом не було де заправитись, адже не було пального, всюди були нулі. Наша дорога – це 500 кілометрів та 4 області. Юрій їде в режимі економії. При стандартній заводській швидкості 90-110 кілометрів за годину, ну, звісно ж, де дозволяється їхати 90, де 50-50, ми маємо дотримуватись цього швидкісного режиму, щоб не витрачати зайве пальне. Також завчасно в додатку однієї з АЗС Юрій купив 30 літрів диспалива. 53 гривні. Але в реальних умовах, аби він був. Перша заправка по дорозі, де черга хоч трохи рухається, під Вінницею. Утім, спроба не вдала. Нам казали, що треба або паливні карти, або талони. Казали, що шукати в іншому місці. Ну от шукаємо вже 200 кілометрів як. Проба друга і знову невдача. Вообще немає топлива, вообще. Гранатію немає. На заправках, якщо і є пальне, то в основному газ. Дизель і бензин на АЗС по трасі ми побачили лише на Київщині. А довго стоїте ви тут? Є час. Час півтора. Ще на 20 авто приблизно є бензин. А тут потрібний дизель вже розібрали. Що немає у наліччі? А було, да? Було. Дорогою до Києва по трасі проблематично заправити авто, тож спробуємо знайти пальне у Києві. На цій заправці є і газ, і диспальне. Якщо зайняти чергу о 5 ранку, то о 10 можна свої 20 літрів заправити. І якими були черзі сьогодні в 5 на людину? 7. А от Руслан у черзі? За щастям. Чоловік таксує, тож для нього квест із пошуку пального мало не кожен день. А Джулян по кругу Севастопольський, два ряда. Маршрутка проїхати не може, скорая проїхати не може. Думали там проскочити, а там люди, ті, які не встигли заправитися вчора, вони залишаються в черзі і ночують. А от бензин тут ще й не почали розливати, тож водіям доводиться чекати годинами у кілометровій черзі. Нам треба на городи їхати, то ми так чекаємо, щоб доїхати, якщо город буде не засаджений, буде... Бензин тут поки що заливають лише по талонам та паливним карткам, тож Володимир зміг швидко заправитися. Ціни теж ростуть і на цих заправках. От, наприклад, того, що я вчора заправлявся по 45 гривень за літр 95-го, то сьогодні вже ціна виросла до 51 гривні. І на цій же самій заправці. І такі ціни ще не найвищі. Я не буду брати, ми вже. Дуже дорого. А скільки? 65 гривень. На одній заправці 42, а на другій 65. Де логіка? Вони що, по-разному качають тут везде по талонам, а де вони талони беруть, я теж не знаю. Ілі очереді, от якщо 3 кілометри. Доводиться переплачувати, так? А що, вибір є? Там, де є дефіцит, є ті, хто намагається на цьому підзаробити. В інтернеті маса повідомлень про продаж пального. Ціни, м'яко кажучи, кусаються. Ось, наприклад, бензин можна купити за 70-75 гривень, дизель за 85. Така ціна може з'явитися і на самих АЗС, кажуть аналітики, адже уряд відмовився від держрегулювання, але наголосив, межі мають бути – 52 гривні за бензин і 58 за дизель. Немає ніяких підстав казати, що ціни завмруть на позначках 52 і 58 гривень за літр. Скоріш за все, межею буде лише межа купівельної здатності, спроможності водіїв і підприємців в кожному з регіонів України. Зрозуміло, що в Києві ця межа буде вищою. Андрій готовий платити стільки, скільки треба, аби пальне тільки б заливали, бо його 10 фур зараз не можуть виїхати із Харкова. Із перших днів повномасштабної війни він вивозить підприємства у Львів, а із Мукачева везе гуманітарку на передову. І попри те, що пальне купує наперед, часто заправитися не може. Машина простояла 3 дні в очереди на заправку, потом заправилась, привезли мы этот хлеб, он заплесневел, нам выставили претензии, пропадают продукты питания, пропадают гуманитарная помощь. Польща поставить в Україну 25 тисяч тонн бензину зі своїх запасів. Та й українські постачальники вже законтрактували на європейському ринку місячний запас пального. Тож, переконують в уряді, з наступного тижня паливна криза має піти на спад. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.